Два роки оббивали пороги чиновників мешканці будинку 54 на проспекті Свободи в Ужгороді, аби два МАФи, розміщені на їх прибудинковій території, демонтували. Адже дозволили їм тимчасово розмістити кіоски, а в результаті досі без дозвільних документів іде торгівля. А навколо бруд, антисанітарія, по вечорам гучно. Приватні підприємці попросили поставити МАФи, які вони перенесли зі сторони автовокзалу, бо там робилися ремонтні роботи. Попросили, каже, на місяць-два, каже, не викликайте на нас поліцію, ми тут постоїмо і підемо. Навіть з нами, кажемо, що було все чесно і прозоро законно, складемо якийсь договір, що будемо прибирати за собою прибудинкову територію. Пройшло вже більше року, люди за собою мало того, що не прибирають і не збираються, кажуть, покидати територію. То ми не хочемо, щоб біля нас була антисанітарія, постійно бійки, продають на розлив алкоголь. Який безлад, п'яні ходять, будка працює вся, якщо вона має, якщо хлібний магазин, то до 7. Це може й до 10 працювати, і тут такий безлад, що мама дорогая, ходять сюди, як діти до школи на 50 грам. Потім і п'яні тут і сидять, і пісяють, і какають за цими будками. Аби нормально було, щоб воно все чисто було, не ходили ці алкоголіки, п'яниці, вечором тут неможливо пройтися. І це наша є прибудинкова територія, яку ми хочемо очистити, облагородити. Востаннє актив будинку зі своєю проблемою звертався у середині вересня до міської ради. Міський голова пообіцяв вирішити питання. На виконкомі прийняла відповідне рішення. Бере знямський хліб і торгівля овочами. Голосую, хто за, проти, потрібно все рішення прийнято. Мерія нічим нам допомогти не може. Ми навіть за власний рахунок домовилися так, що ми проплачуємо за власний рахунок демонтаж незаконно встановлених МАФів, так як наша міська влада не має грошей на виконання законних рішень. Це просто, ну, апріорі нісенітниця, щоб ви просто розуміли. Да? Вони прийшли, кажуть, ну ми нічого зробити не можемо. Ми кажемо, ми вам допоможемо в тому плані, заплатимо. Але і так, бачите, воно нічого не зрушується. З рішенням виконкому про демонтаж МАФів, з яким ознайомили власників обох кіосків, винайняли кран за свій кошт. У супроводі представників міської ради, муніципальної поліції та поліціянтів приступили до його виконання. Є рішення міської ради, є рішення суду. Ми тут для забезпечення охорони публічного порядку. Електрики відрізали лінії електромереж, аби призупинити подачу електроенергії до МАФів. Проте продавчиня хлібного кіоску відмовилася виходити і не дозволила демонтувати МАФ. Начальник поїхав за границю. Я тільки тут робочий. До понеділок сказав начальник, що в понеділок все красиво, добровольно, він приїжджає і все забирає, все гарно. До понеділка так сказав начальник, щоб все передати. І пообіцяв вам, що? Пообіцяв на 1000% і сказав, щоб я навіть визвала міліцію 102 і офіційно можу написати у письменну відділ, що в понеділок ми звідси уходимо самі добровольно. Людина каже, що вона з понеділка буде йти на самоізоляцію, хто буде виконувати обов'язки, ну, вмісто неї вона не знає, яка там буде взагалі процедура, вона так на пальцях пояснила, але хто відповідає в міській раді за це, хто буде тут присутній, от ніхто не знає, так ми живемо. Хто говорить про те, що наші проблеми – це лише наші проблеми. Якщо ми самі не будемо, кажуть, щось робити для того, то надіюся на те, що зробить нам міський голова, чи зробить нам депутатський корпус, чи виконком – це просто безнадійно. Домовилися, чекають понеділка, аби власники, як обіцяли, самотужки прибрали звідси МАФи. В іншому випадку примусово демонтують кіоски.